Шановні кременчужані та гості міста, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю кожній родині міцного здоров'я, домашнього затишку, щоб Новий рік приніс з собою благополуччя та процвітання. Бажаю, щоб ваші мрії втілювались в реальність. Нехай Новий рік стане для вас роком добрих перемін, а ми, в свою чергу, будемо дбати про спокій та про порядок на вулицях нашого міста. З Новим роком!